Костя народився у ромській родині – мама, тато, брат та сестра. Але батьки у шлюбі не перебували, та й у свідоцтві про народження мати батька не вказала. Коли хлопчику виповнилося 9, жінка померла від раку. Коли вона померла, мені було 9 років, зараз мені 12. Якби не хороша була тоді історія, було тяжело, звісно. Мама померла і забрали другу сім'ю. Так, це було дуже тяжело. Ну, как бы время все лечит. Вначале было непривычно, хотелось домой, даже плакал. Ну, потом со временем привык. Ну, папа все равно там приезжал, брал, там давал. Ну, как бы 3 года я привык уже, но все равно домой хотелось, родная семья. На 3 роки до своєї родини хлопчика забрав пастир церкви. Окрім власних дітей, він опікується ще 5 прийомними. Говорить, за 3 роки полюбили Костянтина як рідного. Я вважався сменом. Вот. Кости, ну, я имею в виду мальчика, как он хотел. Говорю, Костя, если ты желаешь своему отцу, своим родственникам, я с радостью тебе отдам. Ну и вот так. Костя сделал документы, через суд восстановили. И, слава Богу, на сегодняшний день уже как фамилия отца, отец понял, что нужно, и многие из нашего народа, нужно узаконивать документы, потому что многие семьи попадают в такое положение. Рідний батько хлопчика відновив всі документи. Через суд домігся повернення сина додому. Відтепер Костянтин-молодший буде виховуватися у великій родині з сестрами, братами, тітками та навіть племінниками. Мені були розписані, ну, як у циган. Не розписані, ну, не розписані. Ми вважали, це, як би, муж і жена, це дійсно. Воно ж так не виходить. Ну, жили, у нього рак був. Рак желудка. Я не могу об этом говорить, мне тяжело. Я молился Богу, и мне помог располком. Цей батько – один з небагатьох представників ромської національності в місті, хто офіційно взяв на себе відповідальність за дитину. Це може стати добрим прикладом або навіть традицією. Інна Денщина, Олег Нікітін, 1-й, міський.